неспішно, незлагоджено та іноді під крики «ганьба» про перебіг сесії міської ради. Хто відповідальний за провал у боротьбі із зимовою негодою? Хвороба, схоже, продовжує косити лави наших місцевих чиновників. До суду не з'явилась віце-мер Усанова. Подробиці сьогоднішнього судового засідання у Кобиляках. Знову лунало ім'я першого заступника голови Полтавської обласної ради Євгена Холода. Вітаю на телеканалі «Візит», інформаційний випуск «Наш час». Дякую, що дивитесь. Неспішно, незлагоджено та іноді під крики «ганьба». Це сьогодні депутати взялися працювати у рамках третьої сесії міської ради нового скликання. Засідали так, що знову сиділи допізна. А станом на початок першої навіть не спромоглися затвердити порядок денний засідання. На заваді продуктивності першої половини дня стала чимала частина додаткових питань. Просто по черзі. Далі Оксана Цокор. Це один з небагатьох моментів сесії, коли депутати проявили справжню злагодженість. Під бурхливі оплески та стоячи вони нагородили почесною відзнакою – знаком за вірність народу України першого ступеню – наших героїчних воїнів АТО. Миколу Вашуру, Олександра Яремулу, Антона Астафєва та Олександра Чигарьова. Перші ж суперечки розпочались практично відразу, коли представники фракції «Самопоміч» та «Укроп» не посіли свої місця в секретаріаті та анонсували зміну в його складі. Так как работает секретариат, извините, меня выполняет функцию статиста. Я считаю, что нам тоже погребного назад нужно вернуть. На следующей сессии мы будем его возвращать в семью. Далі пішли презентації додаткових проєктів рішень, що їх запропонували внести до порядку денного. Спершу депутати зажадали звернутися до вищих органів влади з вимогою вирішити питання відшкодування грошей за пільгові перевезення. Ми йдемо, як всі міста України, спочатку звертаємося до Верховної Ради цього приводу, а потім... На жаль, нам прийдеться з міського бюджету, можливо, мільярд на це кошти. Для міського бюджету ціна питання – 14 мільйонів гривень, які більшість депутатів захотіли отримати з бюджету державного. Більшість голосів включили у порядок денний і звернення до Кабміну щодо перегляду прожиткового мінімуму для громадян. Туди внесли технічні правки. Це прожитковий мінімум, щоб змінили ну, не тільки наш кошик, якщо на борщ нам потрібно, а що ті памперси, потрібні ті комунальні послуги включити. Проголосувала більшість депутатського корпусу і за звернення до президента з вимогою дати замовлення на кременчуцькі промислові підприємства. Проголосувавши за проекти рішень, що приводять у відповідність до податкового кодексу місцеву нормативну базу по податках, додаткові земельні питання, депутати взялися за процес включення у порядок денний проекту щодо збільшення чисельності виконавчого комітету. Це представники опозиційного блоку просили ввести до виконкому, що нині переважно складається з чиновників, двійко громадських активістів. Тоді буде все в нас добре. Виконавчий комітет буде під контролем, міська рада завдяки громаді та активістам знаходиться під контролем. І тому в Україні буде відкрита та прозора влада. І тут розпочалось. Мер взявся прискіпуватись до технічної помилки. В рішенні було помилково вказано інший місяць замість листопада, а пані Піддубна взялася повчати мера. У нас тут на руках кожну сесію безліч технічних правок. І в мене два варіанти відповіді. Чи ви, вибачте, не дуже розумні, чи ви проти громади? Ви вже оберіть, будь ласка, один з них. Тому що ви знаєте, про що йде мова. Депутат Ульянов сьогодні став першим, хто спровокував ганьбування депутатського корпусу, заявивши, що при владі вже є представники громади і це депутати. Введення і представлення депутатів і громадських активістів, на мою думку, є неправильним. Тому я особисто підтримую такі проєкти рішення. Так, шановні колеги, ще на виступ є два депутати. Депутат Іванянко. Депутати опозиційного блоку, в свою чергу, наполягали на вирішенні цього питання, спираючись на те, що вони, як представники громади у Раді, вважають, що громадськість має бути представлена і у виконкомі. От ми пропонуємо от громади, які можуть бути ще проблеми. Це бажання громади. Нічого не стоїть додати буквально два чоловіка від громадськості в виконавчий комітет. Проти громадськості у виконкомі виступив і міський голова. Змінювати персональний або кількісний склад
виконавчого комітету Кременчуцької міської ради наразі недоцільно. Далі депутати хотіли було взяти за голосування. Та до мікрофонів, що дивним чином не завжди вмикались у депутатів-опозиціонерів, додались ще й проблеми із системою Рада, яка взагалі відмовилась працювати. Відтак у засіданні було оголошено першу перерву. У продовження зазначимо. Питання включення до складу виконкому громадських активістів у міській раді постає вже не вперше. Нагадаємо, за часів Миколи Глухова до виконкому входило 17 членів. Серед них були представники громадських організацій, професійних спілок, керівники підприємств міста. Після Революції Гідності у виконавчий комітет увійшло двоє представників Майдану. Саме тоді громадські активісти почали піднімати питання, що стосувалися допомоги нашим бійцям у зоні АТО, а ще ставили посадовцям незручні запитання. Сьогодні ж запитання, чи має бути громадський контроль у виконкомі і чи мають бути активісти допущені до реального вирішення нагальних питань міста. Ми поставили кременчужанам просто на вулицях. І ось що почули. Раньше это всегда так было, учитывался глас народа. Обязательно, без этого ничто не проходило. Все конференции, все съезды, все собрания, всегда были представители рабочего класса. Чтобы все-таки была и громада, чтобы могли вносить пропозиции свои. Треба з народу брать людей. Чиновники є чиновники, набивають кармани, а толку нема. Побольше людям давати волі, і щоб вони свої, могли висловити своє мнення, і це желательно таке робити. Навіть дуже, дуже. Люди знають, що хочуть. У верхушках вони не знають, як люди живуть. Я сама вже пенсіонер і так само в минулому державний службовець, я знаю цю структуру, і я вважаю, що люди повинні з громадськості там перебувати. Якщо представники громадських об'єднань та організацій війдуть у склад виконкому, то це дозволить більш прозоро розглядати питання. Обов'язково. Я за це. Це контроль буде. Це буде ще раз контроль і ще раз контроль. Повинні бути представники з простого, з простих людей, які більше розуміють обычную жизнь людей. Может, что-то к лучшему изменится, как-то повлияет на происходящий процесс в нашей Белом доме, как бы так. Больше будет контроля над правительством. Все должны знать правду, что творится у нас в городе. А то, что за закрытыми дверями, мы же ничего не знаем. 80% ми нічого не знаємо. Я добре ставлюсь до цієї ідеї. Чому? Тому що потрібно розширювати, щоб були не тільки посадовчі чиновники, а й люди, які більше з народом. На відміну від кременчужан, яких ми зустріли на вулицях міста, їх обранці у білих та красивих стінах мерії вже після перерви дружньо провалили голосування за пропозицію доповнити виконком представниками громадськості міста. Пропозиція набрала тільки 15 голосів. Серед тих, хто утримався та не проголосував і у такий спосіб не допустив до прийняття рішень представників Кременчуцької громади, були депутати Бокован, Головач, Головко, секретар ради Юрій Гриценко, навіть радикал Дмитро Кавунник, який вийшов ніби з демократичної сили, утримався. І з ним не дали голосів двоє калашників – Костромінов, Котляр, Курченко, Гай, Лозовик, Макаров, Малецький, Мельник, Мосієнко, Плескун, Роженко, Сергієнко, Таценюк, Угніч, Шевченко, Шибашов, Шляхова. Відзначимо, цей проєкт був не єдиний, довкола якого точились суперечки і якому не вистачило депутатських голосів. Після перерви порядок денний продовжили народжувати у муках та у світлі об'єктиву нашої телекамери. Після перерви у засіданні смуга невдач для опозиційного блоку продовжилась. Зокрема, практично ті ж фракції провалили голосування і за включення в порядок денний сесії питання про створення тимчасової депутатської комісії. Така за задумом ініціаторів мала вивчити, як виконують договори перевізники і скільки коштів має бути компенсовано за пільгові перевезення. У нас тільки три фірми отримують зараз субвенцію з державного бюджету, зараз вже не отримують субвенцію. І в нас є багато мікрорайонів міста Кременчука, в яких люди, на жаль, не можуть користуватися пільговим проїздом громадян.
приваливши голосування, обов'язок вивчити це питання вирішили покласти на профільні депутатські комісії. Та тут обурився вже перевізник, якому ніяк працювати вже зараз. Я вас ульготиков бесплатно второй місяць. Об'ясніть, як мені завтра їхати? Часті люди, які б'ють палками по автобусу, говорять, що я фашист. А ну давай. На захист створення тимчасової комісії стала депутатка Піддубна. Премії, наприклад, нічого не затягували. А перевізника ви, будь ласка, чекаєте місяць, другий, третій. Ну, вибачте, ну їсти хочеться кожного дня. Ви премії 100% з першої сесії затвердили. Як розумієте, виступ змінив мало що. Депутати вже встигли проголосувати проти комісії. Мали б вже переходити до питання наступного, як тут до трибуни потягнулися громадські активісти, аби розповісти депутатам, що ті порушують вимоги законодавства, коли вносять в порядок денний додаткові питання, які не було оприлюднено за двотижневий строк, із якими громада міста не мала змоги ознайомитись. Скажіть, будь ласка, як ви зараз взагалі протягом сесії включаєте в порядок денний проєкт рішень, якщо вони не були за 20 днів оприлюднені в засобах масової інформації? Тому ви не хочете брати представників громадськості в виконавчий комітет, тому що вас будуть постійно носом туди пхати за те, що ви постійно порушуєте законодавство України. Вгамувавши пристрасті та не зваживши на зауваження помічника нардепа, обранці провалили і проєкт, презентований Анною Павленко, яка просила створити тимчасову комісію з перевірки діяльності комунальних засобів масової інформації. Депутат Олександр Роженко пішов і того далі, запропонувавши готуватись до ліквідації комунальних ЗМІ. І наша газета, і КТРК повинні з 1.07 бути ліквідовані. І ми повинні з вами прийняти відповідне рішення. Я хотів би, Віталію Олексійовичу, до вас звернутися, щоб відповідні органи підготували вже відповідні документи. Не досліджувати діяльність комунальних ЗМІ просив депутат від радикальної партії. Після перевірки, це абсолютно безполезне заняття. Яким образом депутати будуть перевіряти? Депутати будуть прокурорами, що ли? Пропозиція знову голосів не набрала. Утрималися депутати від поруч. Більше того, утримався сам міський голова, хоча ще позаминулої п'ятниці заявляв журналістам. Ми не повинні боятися перевірок з вами, тобто, тим більше комунальних структур. Тобто, комунальні структури повинні працювати прозрачно, понятно. Все фінансування, яке ми даємо туди бюджетне, ми повинні розуміти, на що воно тратиться. Якщо на зарплату, то кому? Якщо на заправку автомобілів, то яких? Якщо на закупку техніки, то якої? Наступним і, певне, найбільш обговорюваним питанням стала ініціатива депутатів-опозиціонерів заслухати звіт про історію героїчної боротьби чиновників мерії та комунальників з січневими снігами. Опозиційний блок вимагав відповідальності винних за провальну, на їх думку, антиснігову кампанію. Ми дивилися рішення сесії, да? У нас не було в місті ніякого снігопада. Не було скорих, які застрівали. Не було людей, які дзвонили в міську раду, просили прочистити дороги, їм відповідали, в вашій вулиці нет списки. Не було десятків людей, які попали в травмоотделення. Нет ні у кого відповідальності за те, що произошло. Крім того, Денис Терещенко дочитався у рішеннях мерії, хто ж за всі ті негаразди був відповідальним і хто має в результаті за них тримати відповідь. Протоколи, засідання. Ви знаєте, хто у нас руководив снігом, уборкою снігу? Малецький, везде головуючий Малецький. Поэтому я считаю, міський голова должен выйти сюда и сказать: здесь мы сделали хорошо, здесь мы сделали плохо. Мы должны сказать, что мы сделали для людей, которые лежат в больницах с переломами. Мы им помогли чем-то, скажите? Мы перед ними извинились? Сейчас по тротуарам возможно ходить? Разве сейчас решена проблема? Сам Віталій Малецький, відповідаючи депутатові, зазначив, всьому виною брак техніки і брак коштів на її придбання. Наступив період економічного застою, були введені чергові коефіцієнти понижаючі, бюджету був нанесений ущерб і техніку не за що було просто покупати. Зараз ми зіткнулися з проблемою, що чистити вулиці можна грейдером 1996 года. Нам нужно для того, чтобы чистить город, еще плюс 15 единиц минимум.
Депутат Іванян від міського голови зажадав почути не стільки про техніку, скільки про гроші, витрачені на боротьбу зі стихією. Які машини виходили, номера машин, скільки солярки було списано, як виписані були товари транспортні, скільки солі відсипали, нормативні документи. Про кількість техніки та боротьбу зі снігом у роки з 2006 по 2010 колегам-депутатам розповів і екс-віцмер Микола Порицький. У 2009 році на КТП було три рази, два зіла. В 2009 году, Татьяна Григорьевна сидит в зале, бюджет развития, с которого могли покупать всю эту технику, составлял 31 миллион. В 2010 году 121. Мы не позволяли себе сыпать соль. Это нарушение всех технологий, всех нормативов. Начиная от дорожного строительства, есть такая статья обслуживания дорог, и заканчивая экологическими нормами. Ну а далі свої точки зору висловили представники ледь не всіх фракцій та депутат обласної ради. Я три дні чекала, поки ваша комунальна техніка виїде на мій 58-й виборчий округ. То всереду вже, знаєте, як то вода зійшла, взяла на роботі, пішла до директора, випросила ту техніку. І три дні підряд 35 дворів, всі будинки були вичищені. У нас є комунальна служба, яка несе відповідальність, яка отримує зарплату. У підсумку міський голова згодився, звіт бути має, а от товарно-транспортні накладні, заявив, обранцям громади не покаже. Товарно-транспортні накладні не дадим? Не дадим. Вот это самое главное. Значит, если вы ничего не покажете, то мы поэтому я предлагаю. Хорошо, консенсус. Якби не хотіла частина депутатів звіт перенести на наступну сесію, а все ж більшість ухвалила почути його вже в рамках сесії нинішньої. На тому й пішли на перерву набирати сил, аби врешті затвердити порядок денний і перейти вже безпосередньо до прийняття рішень. Вже по обіді під час розгляду депутатських запитів у залі громадськість і ганьба скандувала, і роботу блокувала. Про те, що змусило працівників спецкомбінату ритуальних послуг з плакатами у розпал сесії з півгодини стояти довкола міського голови та інші подробиці голосування місцевих обранців, дивіться вже завтра у випуску новин «Наш час» о 20:40. Тож, вже у рамках третьої сесії депутати міської ради зможуть дати оцінку кампанії боротьби зі снігом та ожеледицею. Доки посадовці готують цифри, а депутати – виступи та критичні запитання, наші журналісти знову-таки вийшли до громади, аби почути, як оцінюють боротьбу з негодою в місті його мешканці. Та чи мають відповідальні за провали понести відповідальність перед містом. Вулиця Воровського, возле ринка, пройдіть, посмотрите. А что там? А там вот так вот стоят сугробы, ничего до сих пор не расчищено. Люди ходят по льду и все падают. Малецкий у нас мэр теперь, пускай он отвечает за это или как-то думает, чтобы это все убрать. Да ну так себе. Почему так себе? Да ну а вы посмотрите на улице, на дороге. Скользко, конечно. И снег вовремя не выбирался, не чистился. И возле рынка видели, как люди все падали, ходят, ноги ломают. Ежедневно, да? Да, каждый день. Я считаю, что вообще неудовлетворительно можно назвать. Это должен нести за это ответственность? Мэр города в первую очередь. Вы видите, что кругом позакидано? Это тут у центре сделали, а там вообще такие, что ходить не можно. Возьмите, есть была только что на Московский. Да, там ну... такая слезота, что там вообще. Ну не очень, скользко. Где скользко? На тротуарах, да? На тротуарах, да, скользко. И когда спускаешься к остановке тоже. Да. А то, считайте, кто-то должен нести за это ответственность, что вот так вот не замерзнет? Да, мэр, наверное, в первую очередь. Ну, скользко, но работу видно. Дуже погано, я впала в свій вихідний день, п'ятницю бабушка моя впала. А на який був? Теж, наш по Шевченка дуже погано. І Леніна двори, невозможно пройти. Леніна 40/2, я ходила до знайомої в під'їзд, невозможно пройти. В этом году не был почищен парк. Не был почищен? Нет, не был почищен. Да? Приднепровский, там, где набережная, там немножко лопатами почистили. А ведь есть у нас коммунальные машины, которые обслуживают. Наверное, есть еще. Ужасно. Почему? Ну, вы сами видите. Вы сами видите везде. Я очень упала сильно. Везде скользко. На Раховке, в частности, очень плохо почищено все. Молодцы. Все хорошо, да? Да. Видно все наяву. Угу. Плохо, конечно. Много людей падают. Видели, да, падают? Ломаются ноги, руки.
Немає де не очищать, особливо тротуари, так і ще проїжджу час. Mm-hmm. То ще буде мені, а тротуари ви самі бачите. А ви вважаєте, хто має нести за це відповідальність? Mm-hmm. Не справилися. Начальство ж у нас є. Ми ж вибрали нову владу. Іноді на вулицях скользко, звісно, ну йдеш, да. Особливо, ну, в центрі, звісно, туди чисто. Mm-hmm. Ну а в таких вулочках mm-hmm. проходиш. Де ти живеш? Я живу на Раковці через там? Мост. Как то там. Вора? Там похуже будет. Одні лужи, ходиш там, де тільки натоптано. А хто должен за це нести ответственность, як ти считаєш? Хто ответственность за уборку снегом? Комунальщики ж, наверное. Ви гляньте от на ту сторону, ви пройдіться от по той стороной, там, де був магазин Сакс. І там зразу все це видно. А ти, скажи, слизько було? Так. Де саме було слизько? О, тут, по цій вулиці, по Пролетарській. Тільки що два рази чуть не споткнулись на Леніна. Як вважаєте, хто має за це нести відповідальність? Малецький. Я думаю, мер, він перед виборчою кампанією свої дуже багато обіцяв народу, і тому, я думаю, він повинен відповідати за свої слова. І це повинно бути мінімальне, що він повинен був зробити, на мою думку, найкраще. Тому що сніга випало, ви самі знаєте, багато, але це було два тижні тому. І за два тижні, я думаю, з центру вулиць можна було це прибрати. Наш час триває. Хвороба, схоже, продовжує косити лави наших місцевих чиновників. Саме на сьогодні у Автозаводському районному суді було призначено розгляд справи про адміністративне правопорушення, пов'язане із корупцією, скоєння якого приписують віце-меру, депутату міської ради Ользі Усановій. І, як ви вже певно здогадались, пані Усанова, так само, як і її колеги Руслан та Зінаїда Проценки, захворіла. Тож, до зали суду не з'явилась. Нагадаємо, після того, як 29 січня суддя Автозаводського суду повідомила, що Руслан та Зінаїда Проценки перебувають у стаціонарі першої міської лікарні, депутатка Піддубна вирішила навідати хворих колег. Але у лікарні ані Руслана, ані Зінаїди не застала. Сьогодні ж суддя Пальчик поінформувала, що, на відміну від родини Проценків, Ольга Усанова лікується на дому. Цей факт підтвердила листком непрацездатності. Щодо адвоката пані Усанової, депутата Ульянова, то він цього дня на суд теж не прийшов, як пояснив, через те, що бере участь у засіданні сесії міської ради. Тож, розгляд справи про конфлікт інтересів та корупцію знову перенесли на 10 лютого. Так хто таки вбив мера? Світло на це питання може пролити перший заступник голови Полтавської обласної ради Євген Холод. Сьогодні у Кобиляцькому районному суді розглянули скаргу, подану Олександром Мельником, на постанову про закриття кримінального провадження відносно Євгена Холода. Адвокати Олександра Мельника переконані. Відмовившись давати покази та називати прізвища людей, що погрожували Олегу Бабаєву, пан Холод повністю змінив хід усієї справи. Подробиці з наступного відеоматеріалу. Під час допиту Євгена Холода, що відбувся 30 квітня 2015 року, в суді він чітко заявляє. Олег Бабаєв в особистій з ним розмові зізнався. Після того, як він на сесії відкриті проголосував за його відставку, я знаю, що тоді йому телефонував і говорив Льовочкін. Допитайте Льовочкіна. У мене особисто немає таких прав. Він вам підтвердить. Так же саме, як Бабаєв. Вибачте. Шановна колега, вам смішно? А чому? А мені не смішно. Був мені не смішно. Давайте ми запитання заявимо. Льовочкін був главою адміністрації. Як зараз пам'ятаю, ми стоїмо на площі. Іде відкрите засідання сесії міської ради. Розглядається питання про недовіру президенту Януковичу. Це було 24-му, мабуть, ці. Це все знято. І там Олег Майданович виходить, веде розмову, піднімає, а потім, коли відійшов, ввечері ми зустрілися, він каже, ти навіть не знаєш, хто мені дзвонив і про що казав. І де завтра, каже, ми всі будемо. На запитання адвокатів, хто саме телефонував та погрожував Олегу Бабаєву, Євген Холод категорично відмовився відповідати. Ви зазначали, що телефонували з адміністрації президента Олега Майдановича. Так, я вірно зрозумів. Коли був мітинг. Коли був мітинг. Коли за відставку, так. Коли визнавали... Відставку да, приймали рішення про відставку. А розкажіть, будь ласка, ну більш детальні, що саме Олег Майданович вам повідомляв з тої розмови? Майданович говорив наступне, що йому телефонував той, про кого я казав, і казав, що... Точніть, будь ласка, хто? Слухайте, ну я же ще раз кажу.
є же запис моїх попередніх моїх. І казав, що у вас будуть великі проблеми в зв'язку з вашим рішенням, яке ви приймали. Чи не повідомляв він, які саме проблеми? Може, хтось говорив конкретно, які проблеми будуть? Та які можуть бути проблеми? Проблеми можуть бути такі, що приїдуть і міського голову візьмуть і знімуть з посади. Можуть мене по якимось фальсифікованими підробними матеріалами в тюрму засадити. Господи, багато яких проблем може бути. Перевірками задушити. Ви знаєте, як це відбувається. Тобто, чи можна зробити висновок, що відбувалися певні погрози в даному телефонному дзвінку? Політично, так. На сьогоднішньому засіданні в Кобиляцькому районному суді адвокат Олександра Мельника прохає скасувати рішення про закриття кримінального провадження відносно Євгена Холода, мотивуючи це тим, що Євген Холод своїми діями не лише порушив присягу, але повністю змінив курс справи. Ці обставини мають суттєве значення, оскільки фактично надходили реальні погрози і зі слів Холода Бабаєв сприймав це дуже серйозно. Разом з тим, фактично, відмова свідка дати ці покази є перешкоджанням і встановлення істини по справі. Повернувшись з нарадчої кімнати, суддя все ж таки відмовляє в задоволенні скарги та залишає постанову про закриття кримінального провадження стосовно Євгена Холода без змін. Відтак, коли прямісінько в судовій залі називають імена тих, хто погрожував Олегу Бабаєву, суддя дані свідчення до уваги чомусь не бере. Адвокати Олександра Мельника готують апеляцію. Ви дивитесь наш час. Вартість проїзду у громадському транспорті, що курсує обласними автошляхами, може бути зменшена. Про це сьогодні інформує офіційний сайт обласної держадміністрації. Губернатор Головко дав доручення своєму першому заступникові зробити детальний аналіз вартості проїзду у громадському транспорті, що возить пасажирів на території області. Підстава для такого аналізу – зниження цін на пальне, що спостерігається останнім часом. Керівництво області має намір зустрітися із перевізниками та обговорити питання щодо зниження вартості проїзду, інформує офіційне джерело. Нагадаємо, кримчужани теж прагнуть зменшення ціни на проїзд у маршрутних таксі міста. Про це вони написали меру у електронній петиції. Нині чекаємо на відповідь від міської влади. А у продовження новини зі столиці. Українцям треба годувати найперше себе, а не єгипетських селян, аргентинських садівників та російських шахтарів. Так радикально поставив питання лідер радикалів Олег Ляшко на всеукраїнській селекторній нараді з керівниками місцевих парторганізацій. Та запропонував свій антикризовий план порятунку країни. Детальніше з наступного сюжету. Власний антикризовий план порятунку економіки України представив лідер радикальної партії Олег Ляшко на загальноукраїнській селекторній нараді з керівниками місцевих парторганізацій. Документ, розроблений фахівцями РПЛ, детально описує заходи, які потрібно вжити для стимулювання експорту українських товарів. Це створення системи державних інститутів та механізмів розвитку економіки. Зокрема, експортно-кредитне агентство в першому читанні парламент проголосував, і це дасть можливість через експортно-кредитне агентство сприяти просуванню українського експорту через страхування, гарантування, здешевлення, кредитування експортних операцій, а також забезпечує інформаційно-аналітичну підтримку експортерів. Олег Ляшко впевнений, що кредити МВФ доведуть країну до дефолту і закликав владу нарешті розвивати власну економіку та підтримувати вітчизняного виробника. Зайдіть в будь-який супермаркет, 90% імпортна продукція. Замість того, щоб там лежала чернігівська картопля, вінницьке сало найкраще. А що ми бачимо? А ми бачимо один імпорт. І внаслідок цього немає валюти, бо коли імпорт продається в Україні, то валюта виводиться за кордон. І ми годуємо єгипетських селян, аргентинських садівників і російських шахтарів. Головний радикал наполягає на тому, щоб антикризовий план радикалів був покладений фундамент нової коаліції. Лише за таких умов він готовий обговорювати участь радикальної партії у майбутній більшості. В
Все, як у його пісні. Світло закрили, зламані крила, і ми попрощалися. Рік тому Кузьма Скрябін загинув у автомобільній катастрофі. Страшне ДТП сталося у Криворізькому районі біля села Лозуватка. Співак повертався з концерту у Кривому Розі на честь 25-річчя гурту «Скрябін». А за 4 дні до трагедії гурт побував з концертом і у Кременчуці. Сьогодні ж кременчужани згадують не лише творчість співака, а його стійку громадянську позицію, глибокий патріотизм. Про що свідчать неодноразові критичні звернення музиканта до влади та прагнення зробити Україну кращою. Країна втратила дуже такого патріота справжнього. І ми всі сумуємо, пам'ятаємо його і слухаємо його пісні, і творчість його теж шануємо. Ну, він дуже веселий, був дуже він активна людина була. Як чоловік був хороший, позитивний. Передачу смотрели, коли вони вместе з Наталією Могилєвською вели. Ну, інтересний чоловік був. Со своїм видінням, со своїми політичними взглядами. Мені найбільше в його піснях подобається зміст. Так, потім в самому йому мені найбільше подобалося останнім часом його патріотизм. Як виявилося, він такий патріотичний був і раніше, просто це не афішував. Але те, як він жив останній рік, останні роки, як він допомагав нашим бійцям, як він їх підтримував, і це робив без пафосу, не на камеру якось, як дехто це робить. А від душі, і він хотів змін, дійсно, і всі його пісні говорять про зміни. Сподіваємося, що вони прийдуть. Класний, веселий. Мені подобався. Слухали і слухаємо до сих пор. Ні, доброю людиною був. Виступав, як би сказати, проти влади. Говорив правду завжди. Взагалі я його люблю, мені подобається. Хороший чоловік. Із його пісень мені подобалась пісня найбільше всього «Старі фотографії». А як людина він був дуже хорошим, він багато чого зробив для України, і він якби боровся за неї. Йому було не байдуже майбутнє своєї України. Як чоловік мені дуже подобався, як творчество його. Некоторі пісні мені подобались, некоторі – ні. Хороший чоловік, хороші пісні. І як шоумен хороший. Ну, от тільки позитивні емоції від нього були. Ну, звичайно, я слухаю пісні Кузьми Скрябіна. Він колись виступав у Кременчузі, і тоді я його бачила лише вживу, то ну, такий добрий, свій простий чоловік, той, дуже хороший. Це як наче втрата рідної людини була. Дуже близької людини. Так. Ну, така втрата значима була. Скорбно відносимося до цієї ситуації. Це було дуже боляче. Це велика втрата в нашій культурі. Дуже шкода для нас і для його родини. Ну, чесно, не повірив ізначально. Якби потім весь день ходив, так думав, та це утка в інтернеті 100%. Ну, коли оказалось, що це так, то ну, було чуть неприємно, не по себе. Не вірилося, звісно, не вірилося. Просто не вірилося. Так до сих пор не віриться. Дуже жалію. Дуже. Мені стало дуже прикро та сумно. Я ніколи не могла подумати, що з ним таке станеться. Я вважаю, що Україна потеряла достойного чоловіка. Скорбно. Я була якраз в той час на роботі, коли мені це сказали. Я не думала, що можна так шуткувати. Я не повірила просто. Це був шок. Він назавжди залишиться у наших серцях. І ну, це людина на віка. Ну, а вже у завтрашньому випуску новин ви матимете змогу побачити, як же кременчужани вшанували пам'ять незмінного лідера гурту «Скрябін» Андрія Кузьменка. І на сам кінець випуску про кременчужан поважного віку. За інформацією керівника Департаменту праці та соцзахисту населення, нині у Кременчуці нараховують 8 довгожителів. Серед містян, які вже відзначили свій 100-річний ювілей –
7 жінок і 1 чоловік. Щодо громадян, яким від 95 до 100 років, то таких у нашому місті сьогодні 63. Щоправда, на 57 жінок лише 6 чоловіків. Тож, представниці прекрасної статі, щоб потім було з ким зустрічати старість, бережіть своїх чоловіків, наголошує сьогодні начальник департаменту Володимир Поляков. Таким наші кореспонденти побачили цей робочий день. Більше новин з життя міста до вашої уваги вже завтра. Тож, неодмінно залишайтесь з нами. Разом будемо прагнути кращого життя та вірити у добре майбутнє. Вітаю в ефірі прогноз погоди. Згідно з народним повір'ям, ясна погода завтра натякала на ранню весну. Якщо в день сонце ховається за хмари, плоди на фруктових деревах будуть чисті та здорові. Що очікувати від погоди завтра, дізнаємося уже зараз. На заході країни в Івано-Франківську. Триматиметься змінна хмарність, увечері можливий дощ, температура коливатиметься в межах позначок плюс 5, плюс 12. На півночі країни, саме в Чернігові, має бути хмарно, в день ітиме дрібний дощ. На термометрі має бути від 1 до 6 тепла. Змінна хмарність очікується в Києві протягом дня, але дощ чи сніг мешканцям столиці не прогнозують. За вікном тут від 4 до 7 тепла. Спеціалізований магазин «Акваторія» пропонує якісні побутові фільтри для води та водоочисне обладнання. Приходьте, кваліфіковані спеціалісти підберуть індивідуальну систему очищення саме для вашої води. Вигідні пропозиції для кожного покупця. Спеціалізований магазин «Акваторія». Цінуйте рідних, бережіть здоров'я. Повернімося до синоптичних прогнозів. На півдні в Одесі триматиметься змінна хмарність. Опади не прогнозують, повітря прогріється від плюс 2 до плюс 12. І тепер дізнаємося про погоду на сході. У Луганську протягом дня прогнозують хмарну погоду, але опади поки що не передбачають. Плюс 3 вночі, плюс 8 в день максимально. А зараз приємна новина від магазину «Султан». При купівлі однієї прикраси зі срібла знижка 25%. Двох – знижка на другу – 50%. А при купівлі трьох прикрас – третя в подарунок. Також ви можете обміняти своє срібло на нові ювелірні вироби магазин «Султан». І знову про погоду. У Харкові протягом дня небо затягнуть хмари, увечері можливий дрібний дощ, тут від 2 до 4 тепла. І тепер дізнаємося про синоптичну картину у центрі країни. У Полтаві завтра протягом дня триматиметься хмарна погода, але дощ чи сніг поки що не передбачають, плюс 2, плюс 4 максимально в день побачать мешканці Полтави. І тепер дізнаємося про погоду в нашому місті на день завтрашній. У Кременчуці завтра протягом дня триматиметься хмарна погода, але будуть прояснення. За вікном побачимо позначки плюс 3 вночі, плюс 7 в день. Вітер південно-західний 4,2 метри на секунду. Атмосферний тиск становитиме 750 міліметрів ртутного стовпчика. Така погода очікує нас завтра. Бажаю вам добрих новин. До зустрічі в ефірі.